Російська так звана Державна Дума ратифікувала анексію українських територій і в цілому підтримала так звані закони про приєднання до складу РФ Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини та Луганщини. Рішення ухвалили одноголосно під бурхливі овації. Не минулося без традиційних казок про нацистів, управління з Америки та порятунок людей на тимчасово окупованих територіях від так званого київського режиму. Але це лише паралельна реальність російської влади. Цивілізований світ нахабну анексію засуджує. В Європі взялися викликати російських послів. Які наслідки фейкових рішень Федерації для України та її самої ж про і про що йшлося під час розгляду питання про анексію, Ірина Сисак бачила і готова розповісти. Обережно. Ступінь божевілля і маразму зашкалює. Дорогі браті і сестри в Новоросії, ми зробили виключно важливий шаг в становленні російської державності. Добро пожаловать домой! Безглузда маячня у виконанні кремлівських депутатів. Так сьогодні в Ерефії нелегітимна Держдума підтримувала анексію українських територій. Аби ратифікувати підписані гауляйтерами і Путіним папірці про вигадане приєднання та внести зміни до Конституції, про розширення ісконно руських земель зібралися аж на позачергове засідання. Єдина можливість спасти жителей – це вступлення в состав Російської Федерації. Невідповідностей фальшивих договорів російській конституції не бачить, очевидно, сліпий руснявий конституційний суд. Переконати депутатів підтримати псевдоприєднання Запорізької, Херсонської областей і так званих ЛДНР до Росії прийшов посильний Путіна Лавров. На освобожденных от гнетения нацистского киевского режима территориях Запорожской и Херсонской областей их жители самостоятельно определили свою судьбу быть вместе с Россией. Эти области вслед за ДНР и ЛНР провозгласили независимость. І довго вмовляти не довелося. Налякане неонацистським київським режимом депутатське стадо одноголосно голосує за основу і в цілому. Щодо кожного питання. Федеральний закон прийнятий одноголосно. 413 за, проти ні, воздержався ні. Для України це не має жодних наслідків. Це абсолютно фейкові дії, спрямовані виключно на внутрішньоросійський контекст. І для українців вони не мають жодних ні юридичних, ні етичних наслідків, ні фактичних. Які порядки збираються запровадити, йдеться у фейкових договорах, днями підписаних у Кремлі. Два із них, про так звані Луганську та Донецьку народні республіки, з'явилися у мережі. Липові папірці, не визнані Україною та цивілізованим світом, насаджують місцевим російське громадянство, рубль та повну інтеграцію в економічну, правову та воєнну системи Ерефії. У легітимних лише в російській паралельній реальності документах йдеться, перехідний період приєднання триватиме до 2026-го. А вибори на вкрадених територіях у рожевих мріях Москолоти планують провести вже наступного року. Щодо кордонів анексії, наполягають, Донеччину і Луганщину забирають у адмінмежах областей станом на 2014-й. Щодо Херсонської і Запорізької брешуть, що радитимуться з місцевими, каже путінська прислуга Пісков. Що цікаво, до складу Херсонської області Росія на папері включила дві тимчасово окуповані громади Миколаївщини. І поки за поребриком оплески, Україна збирає докази для Гааги. Через виступи Путіна, який відбувся в п'ятницю, і от таке квазі-рішення Державної Думи, це означає, що вони готують дуже добре підґрунтя для міжнародного трибуналу, який рано чи пізно відбудеться. І якраз у ці всі рішення це будуть неспростовані докази злочинів Путіна і його поплічників. З анексією території категорично не погоджується демократичний Захід. Щоб висловити протест через незаконне загарбання, Євросоюз викликав до Брюсселя головного російського дипломата. У свою чергу, кілька країн ЄС ще з п'ятниці почали викликати послів Російської Федерації. Йдеться про Литву, Італію, Фінляндію, Німеччину, Бельгію та Польщу. Сьогодні викликають послів Російської Федерації в країнах Європейського Союзу. Ми теж викликали посла, щоб висловити нашу позицію з приводу незаконних рішень президента Путіна про таку ж незаконну анексію територій України, а також щодо того, що відбувається вже давно, але минулого тижня у дуже рішучий спосіб. Не засудженням єдиним після анексії українських територій наші партнери мають ще більше допомогти з озброєнням, аби повернути вкрадені землі під контроль Києва. Для нас навпаки тільки і світ мотивує
прискорити звільнення тимчасово окупованих територій. Це також мотивація для західних партнерів надати нам все більше і більше важкої високотехнологічної зброї. І поки на Росії влада хоче продати населенню анексію як велику перемогу, частина московитів починає потрохи розуміти, що ж відбувається насправді. Ідея продати громадянам Росії велике досягнення розширення імперії, звичайно, мала певний сенс. У війні холодильника і телевізора перемагає не холодильник і не телевізор, як кажуть українські жартівники. Перемагає рефрижератор, той самий рефрижератор, в якому зберігаються 200 російської армії агресора. Рішення так званої Державної Думи – не останній етап. У вівторок у Москві засідатиме Рада Федерації, яка останньою має підтримати незаконну анексію. І це уявна переможенька Кремля з тріском розбивається об український контрнаступ. Бо ще не встигли фейково приєднати, як уже втрачають території. Цьому сприяють ЗСУ, які один за одним звільняють населені пункти, повертаючи вкрадене додому. Ірина Сисак, Микола Довгий, 5 канал.